Зараз повторна тривога, тому всіх попросили вийти за територію лікарні. Дуже багато людей приїхали допомагати, але насправді це інколи навіть стає на заваді роботі рятувальників і поліції, які тут також на місці, бо їх багато працює. Юля, це просто якийсь сюрреалізм, тому що насправді у повітрі чутно звуки одразу з битого скла, яке намагаються прибрати, автомобілів, які намагаються сюди щось привезти, воду, якусь допомогу. Люди, які не знають, що їм робити, питають, яким чином вони можуть бути корисні. Та звуки сирени і одночасно роботи ППО дуже такі змішані у всіх відчуття. Просто для розуміння, що насправді не всіх дітей можна евакуювати в укриття, тому що деякі з них знаходяться на апаратах підтримки життєзабезпечення. І тому це просто технічно неможливо їх від'єднати і перенести в підвали. Це велика проблема, щодо якої хвилюються лікарі. Я особисто бачив, як дітей на спеціальних візочках перевозили в укриття. Тих, кого можна було перевезти, все ж таки перевезли. Але в будівлі, я точно знаю, ще залишаються діти.